завітали до помешкання тернополянки Галини Фечишин, яка проживає на вулиці Коновальця, щоб дізнатися, чи тепло у неї вдома. У квартирі централізоване опалення. Дівчина торкається до батареї, каже, холодна. Опалення виключили ще вчора вечором, але, в принципі, в хаті ще не холодно. На щастя, в нас є пластикові вікна, і тому вони зберігають тепло, але якщо похолодає, тоді вже це буде проблема. Добре те, що зекономимо цього місяця на опалення. Під час відключення опалення тернополяни за цю послугу не платитимуть, повідомив прес-секретар комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Олександр Лазарчук. Також додав, що опалення в закладах і установах Тернополя можуть увімкнути, якщо керівник подасть звернення. Як прописано в розпорядженні міського голови, керівники установ, закладів можуть звернутися з заявою, якщо є потреба в продовженні опалення, можуть звернутися і ми будемо подавати тепло. Ми подавали теплоносій всім споживачам і десь, може, де в будинках, можливо, внутрібудинкова система не були готові до опалювального сезону, можливо, десь були завоздушення, заповітрення систем. Цією роботою повинні займатися обслуговуючі підприємства. Опалення відновлять, коли середньодобова температура знизиться до 8 градусів і нижче, розповів Олександр Лазарчук. Якою буде погода у найближчі 5 днів в області, нам повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. Опадів сильних не чекаємо, проте десь місцями по області, в градаціях невеликих, все ж таки дощ повинен пройти. Вдень буде сухо. Вітри будуть південно-східного напрямку, на завтрашній день слабкі, 5-10 метрів за секунду. І по температурних показниках на ніч на область чекаємо 8-13 градусів тепла, на день градусів 17-22. По місту Тернополю на ніч 8-10 тепла і 18-20 у день. Стовпчики термометра нам покажуть. Надалі, 1 та 2 листопада, погода буде хмарною та з проясненнями, істотних опадів не очікуємо, південно-східні вітри помірної швидкості 7-12 метрів за секунду і температурні показники на ніч градусів 7-12 тепла і денні покажуть нам 14-19. І вже до кінця тижня незначне, проте дещо зниження по температурі повітря піде. Марта Журавель, Андрій Бодак. Новини.